Вітаю усіх глядачів телеканалу «Міста». Дякую, що цей день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на 19 серпня. Овни, день сприяє приємному спілкуванню, романтичним побаченням, прогулянкам та розвагам. Приятельські зв'язки можуть легко перейти у ділові. Це гарний час для поїздок. Тільці – день вдалих придбань. Є можливість отримати подарунок. Вдалий момент для вибору та придбання домашньої тварини. Можливі сумніви з приводу справ, пов'язаних з вихованням дітей. Близнюки, рано вранці варто утриматись від відповідальних рішень і важливих починань. У цей період доби ваші думки можуть бути недостатньо ясними. Проте ця частина дня принесе вам удачу. Раки, у цей день зростає тяга до краси і комфорту, посилюється прагнення до отримання різноманітних задоволень. Це вдалий час для проведення у квартирі прибирання чи маленького ремонту. Леви, відмінний день для дружнього спілкування, зростає підприємливість. Ви можете прийняти енергійну участь у обговоренні будь-чого цікавого. Діви, у цей час, незважаючи на всі сумніви, ви можете прийти до остаточного висновку щодо речей, що вас турбують. Наприклад, відносин із кимось. Можливий прибуток від нового бізнесу. Терези, прекрасний день для спілкування та будь-яких недовгих починань. Якщо ви народжені у жовтні, то станете улюбленцем фортуни. Це чудовий час для любовного побачення. Скорпіони, обравши в якості основної стратегії дипломатичність, прагнення до справедливості, ви досягнете бажаного. Не бійтесь піти на поводу у смаків і побажань інших людей. Стрільці, головні умови успіху у цей день – ввічливість і дипломатичність. За допомогою цих якостей ви відкриєте будь-які двері. Непоганий день для укладання шлюбу або оголошення заручень. Козероги, спілкування з товаришами по службі, керівництвом або клієнтами стане найбільш продуктивним, якщо будуватиметься на взаємовигідній основі. Хороші зв'язки в цей час важливіші за гроші. Водолії – відмінний день для знайомств. Мети краще досягати удвох, а не поодинці. У цей час посилюється комунікабельність. Якщо ви народжені всередині лютого, то романтична сторона взаємин може дуже допомогти. Риби, легкість і контактність швидко принесуть гарні плоди. Прийміть заходи для того, щоб збільшити спілкування та зробити його приємним, і справи підуть ще швидше. Будьте доступнішими для людей, в першу чергу для близьких. Житель китайського міста Фуян розплатився за обручку 150 кілограмами монет. На підрахунок у чотирьох співробітників ювелірного магазину пішло півдня. Ціна прикраси, купленої чоловіком на ім'я Лян Лан, становила трохи менше 2000 доларів. Покупець привіз монети на триколісному велосипеді. Гроші були розділені на частини і акуратно загорнуті в газети. Лян Лан розповів продавцям, що він нарешті зміг виконати обіцянку, дану коханій в дитинстві. «Пам'ятаєш, як 20 років тому я сказав, що зароблю грошей і одружусь з тобою? Тепер я заробив достатньо, щоб купити обіцяне. Виходь за мене заміж», – сказав чоловік своїй нареченій після придбання обручки. Дівчина розчулилась і відповіла так. Тож, прощаючись, я бажаю вам неймовірного кохання. І не забудьте, що ми побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Міста».